Здоровенько були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго, і ми продовжуємо проходити групи назви Europa Universalis 4, граючи за нашу неньку Україну. Ну що, шановні мої, попередньому випуску ми змогли перемогти Запорожку Січ, нам довелося важко боротися проти козаків, вони дали нам серйозний такий відпір, але, на щастя, ми змогли їх перемогти, і таким чином наша держава стає одна з найсильніших та й таких великих по територіальній площі держав у Європі. А в сьогоднішньому випуску нам кинули виклик такі держави, як Трансильванія, Молдова та Кримське ханство. Це колишні васали Османської імперії. Вони здобули свою незалежність у ході такої австрійсько-турецької та російської війни, де Османська імперія втратила величезну кількість своєї території в Європі. Свій вплив вони втратили остаточно такими державами, як Трансильванія, Валахія та Молдова і, до речі, Кримське ханство. На сьогоднішньому випуску я буду боротися з цими трьома державами. Мені доведеться важко боротися як на зовнішній арені, так і внутрішній арені, тому що із-за такого великого надтериторіального розширення нашої держави та втомленість від війни, у нас є великий ризик національного визволення війни від там козаків, які готові лише підняти свій бунт, ну і від Київської України, яку ми щойно таки підкорили. Обов'язково будемо піднімати свою стабільність, обов'язково будемо брати нові займи, тому що без них тут не обійтися. Мені доведеться швидесенько піднімати і робити із української армії сучасну таку найомну армію, а так як без тут найомників не обійтися, адже в мене нема людських ресурсів, ці війни, колишні війни нас сильно виснажили. Ну що, шановні мої, в Маромориші йде запекла війна із загарбниками. Тож доведеться мені потихеньку і так збалансовано приймати кожне своє рішення правдиво і так обережно. А я ризикую своїм західним положенням, своєю столицею, ми нею жертвуємо для того, щоб здобути, до речі, шановні собі, час, щоб в нас було більше часу, аби взяти їхню столицю, столицю Кримського ханства, так як я хотів би піти на Кримське ханство. Бо якщо ми зможемо вибити Кримське ханство з війни, то це значно послабить вплив та силу ось цих трьох країн, які кинули нам виклик. Тож, першим моїм таким ділом, першим моїм кроком – це підкорення Кримського ханства, биття їх із війни. А друге, я буду старатися не зустрічатися поки що з ворогом, з Молдовою, доки в нас не назбирається достатня кількість своїх воїнів, і доки я не зможу продемонструвати силу, витримку, і не назбираємо десь приблизно хоча б мінімум 15-тисячну армію українських воїнів. Тому що самі найомники, ви самі прекрасно розумієте, не можуть боротися добре. Ми вже взяли передмістя до Кримського ханства. Поступово нам відновлюються ось такі людські ресурси, які кожного місяця десь приблизно по 131 людей йдуть служити в лаві української армії. Швидесенько попробую взяти їхню столицю, до того ж у нас ось щойно таки повинно бути відбуватися технологічний рівень, покращиться. Надіюся, що воно допоможе нам виграти цю війну і артилерія, яка нам тепер відкрилася, зможе дати нам новий поштовх до війни і що в свою чергу змінить хід самої такі війни. 35-тисячна армія ворога є дуже сильна і непосильна для нашої держави. Вже дві провінції перебувають під їхньою окупацією. Тепер подивиться, ворог хоче взяти Волинську область. Треба боронити такі держави, як такі міста, як Київ. Тепер і треба боронити як Полтаву, тому що це одні із столиць наших держав. Після цієї війни я перенесу свою столицю в Київ, так як це повинно бути. Але поки нам доведеться дуже важко боротися з ворогом. І що в свою чергу ви самі бачите, наскільки це є запекла та серйозна війна для нас. Так, шановні мої, потихеньку беремо під свою окупацію Кримську вольність. Я думаю, Кримське ханство точно підкориться і повинно прийняти наші умови, тому що виходу у них особливо такого ніякого то і не буде. Так, в Крим іще один місяць, і вони точно здадуться на милість української армії. А найбільше мене непокоїть ось таке в тот фактор, що подивіться, у нас велике надтериторіальне розширення, плюс ото козаки і різні держави, різні такі підкорені нами народами, готові підняти бунт і готові боротися за свої вільні права. А не треба допустити, до речі, шановні мої, не треба допустити
на нового повстання від козаків та Київської Крини, бо воно буде фатально для нашої держави в цілому. А тож, Крим ми вибили, от ви самі бачите, із війни. Кримське ханство готове нам заплатити десь приблизно 30 своїх золотих. Це на деякий час укріпить нашу економіку. Молдовська Україна, ну Молдова, до речі, тепер уже має набагато менше своїх армій, своїх дивізій, у них вже, подивіться, лише 24-тисячна армія. Щоб піти на сепаральний мир, мені доведеться звільнити Західну Україну, не зустрічатися з ворогами ще деякий час, але це дуже непосильна моя задача, до того ж Російська імперія попередила нас, якщо ми будемо воювати проти різних держав, то вони фактично оголосять нам війну. Російська імперія буде боротися за свої права. Вони будуть робити все, що в їхніх силах, аби знижити вплив України і не дати Україні розгортати своє національне висунення таку боротьбу проти загарбників від Річ Посполитої та загарбників взагалі в цілому від інших держав. А давайте я ризикну і піду із своєю такою невеличкою армією, хоча дуже небезпечно буде звільнювати Волинську область, тож підемо ми тепер на Поділля. Треба розділяти, властвувати, не треба заставляти, ну не треба йти на провокацію ворога, тому що дуже велика є спокуса боротися з їхньою силою. Якщо я цю спокусу не зможу побороти, то одна маленька така невеличка битва вирішить хід цілої війни. Ну що, шановні мої, нам дуже важко тепер боротися, я навіть не знаю, в який напрямок йти. Ворог буде робити все, що від них залежить. Тепер я попробую знищити 8-тисячну армію Трансильванії, якщо ми встигнемо. От подивіться, ми на щастя встигнули і перемогли. Дуже добрий фактор, але запорожські козаки, які повстали тут, не дають мені можливості, бляха-муха, відступити навіть. Ми відступили від запорожських козаків, тепер вони воюють проти самої ж таки молдовської армії, подивіться. А це повстання запорожців, воно в одного часу і спасло нас, але з іншого боку і може навіть погубити. А тож, саме головне моя ціль, саме головне моє завдання тепер не дати ворогові Молдові мобілізувати свої сили і не дати їм, ну фактично, шановні мої, перемогти, взяти ініціативу в свої руки. Кожна армія, яку ми поборемо, це вже є великий прогрес до перемоги. Кожна битва, виграна нашими військами, це вже є великий поштовх до того, щоб заключити мир на наших умовах із ворогом. Але запорозькі козаки будуть добиватися незалежності, і я боюся того, що ми не зможемо дати їм гідний такий відпір. Ми хоча і перемогли Молдову та інших держав, таких як Валахію та Молдову, але в них іще є деякі сили, щоб протистояти проти нас. Тепер що ж ми будемо робити? Тепер ми в першу чергу, я попробую іще. Хоча куди ж ви йдете, куди ж ви претесь, блін? Ну що ж ви задовбали, що ж ви такі за люди? Вони хочуть знищити нашу армію повністю. Ну але я відступаю, я поки що офіційно відступаю, не даю ворогові загнати в нас в угол, тому що якщо я дам їм змогу це зробити, то добра нам точно чекати не доведеться, шановні мої. Дуже важко. Я б сказав, це є один із найважких моїх випусків стосовно Європа Універсаліс 4, граючи за нашу державу, за західноукраїнські землі. Відступаємо в Туров, так як не зможемо ми побороти ворога. Мінус 36% переможних очків є із ворогом. Нам доведеться розділяти і властвувати. Це єдина тактика, єдина стратегія для того, щоб побороти, напевно, хоча б заключити сепаральний мир із молдаванами. Так, наш президент тепер буде керувати армією. У нас надвелике територіальне розширення, от подивіться, а також втомленість від війни дуже величенька. Є в них майже 30-тисячна армія. Запорожські козаки, от вони небезпечні такі воїни, але навіть молдовська армія не хоче з ними боротись. Ну і не хочемо ми боротися з ними також. А Київ перебуває під окупацією, а це небезпечно. Це є дуже небезпечно те, що якщо ворог тепер захопить Київ, для нас це буде катастрофічно. І я сам усвідомлюю те,
на наскільки важливий такий є місто, як Київ. Але зробити особливо нічого не можу, доведеться маневрувати, доведеться тут робити все, що в моїх силах, аби хоча б там частково з ворогом впоратися, не зустрічатися з їхньою величезною армією, назбирати там 15-тисячну армію, тому що якщо це я не зроблю, то мені нічого тут навіть і робити. Так, проводимо націоналізацію Турова, це зменшує деякий вплив ось такого на територіального рушення на нашій території, а тепер попробую всі інші території проводити їх націоналізацію. Поділля, перебуваю під окупацією козаків, 10-тисячна армія прямує за нами. Я піду в Галич, в Західну Україну, попробую звільнити Бельс, потім Мараморош, ну і натомість зберегти якусь частину своєї армії. Дуже напружена битва, тому що Україна є стає полем для битви різних держав. І згідно з цим треба якось впоратись і реагувати згідно ось на такі питання. Ну що ж, Бельс ми змогли звільнити. Підемо на Волинську область, яке охоплено повстанськими козаками. Ми з легкістю боремося, от бачите самі, із молдовською армією. Ми її навіть так легесенько перемогли. Тепер попробуємо звільнити саме вільно. От подивіться, молдовська армія відступає. Я б хотів, щоб козаки змогли взяти Київ. Думаю, козацька армія точно піде на Київ. Вони, свою чергу, є нашим і козиром у ході цієї війни, а з іншого боку, вони є нашою такою кармою. Тому що, якщо я не зможу перемогти Молдову, а якщо навіть і зможу перемогти Молдову, а не зможу перемогти козаків, то для мене буде катастрофа після цієї війни мати справу із тими або іншими ворогами. А так, молдовські армії продовжують тиснути на схід України. Основна частина вже нашої території перебуває під контролем ворога. Давайте даємо право проходу. Волинську область ми майже звільнюємо. Подивимося, от дивіться, 29-тисячна армія. Це дуже велика армія. Але натомість ми збільшуємо свою стабільність і попробуємо звільнити тепер Волинську область. Підемо потім на Волинь, Житомир і на Київ. Запорізькі козаки йдуть і в наш бік, але той факт, що їх підтримує народ, от подивіться, що ми можемо зробити? Ми можемо дати їм незалежність. Так, або можемо постаратися зробити Запоріжжя своєю національною територією. 36, шановні мої, 36-тисячна армія є ворога. Мінус 40% переможних очків у цій війні. Дуже напружено і дуже важко. Київ є під осадою запорізьких козаків, запорізьких ось таких отаманів, яких є 59-тисячна армія. Це надто велика і надто потужна армія, яка зможе як і перемогти нас, так і перемогти їх. Економіка є в величезній страті, ми беремо свої займи, займи дуже величезні, вони в майбутньому нам ще дуже багато принесуть шкоди, проводимо, що навіть вводимо військовий закон. Гляну, наскільки проходить добре націоналізація. Націоналізація проходить не таким належним чином, як я собі б хотів. Київ майже перебуває під контролем козаків. Натомість ми візьмемо Поділля, підемо, напевно, тоді. Підемо тоді на Братславу, тому що Братслава майже проводила такий курс націоналізації. Але це все буде залежати від того, наскільки і куди будуть спрямовувати свій погляд козаки. Боротися проти козацької України, проти козаків, не знаю, чи ми зможемо подолати їх. Саме головне тепер зберегти свою національну територіальну цілісність. Тому що якщо Молдова зможе перемогти нас, то в майбутньому вони відберуть від нас, якщо ми програємо цю війну, Мармороз, Галич і, можливо, Одеську область в цілому. Дозволити цього не треба. І я постараюся всіма своїми силами, аби такого не сталося. Ми вже майже звільнили Поділля з такими невеличкими кроками, з такими маневрами своїми кроками. Я стараюся брати провінція за провінцією і проводити часткову перемогу в цій війні. А тепер підемо на молдовську територію. От бачите, армія козаків розподілилась. Полтава тепер перебуває майже під контролем ворога.
Можливо, навіть спасе положення те, що я візьму столицю Молдови. А якщо б я взяв столицю Молдови, то хто знає, як би закінчилася ця війна. До того ж, подивіться, ворог йде по наших позиціях. От радує тот факт, що, от, подивіться, їхня армія і армія козаків зустрілася в Братславі. А в Братславі відбувається величезна битва, і навіть в умовах тих, умовах, якщо козаки програють цю війну, для мене вже це є добре. Тому що таким чином, шановні мої, одна із частин запорізьких козаків втратила ініціативність у цій війні. Натомість я піду на Закарпаття, попробую звільнити саму ж за мою столицю. Її швиденько ми, до речі, повинні звільнити, тут не повинно виникнути різних питань. Київська Україна повстала, повстали і козаки. Є дві, навіть три політичні сили, це Козацька Україна, це Київська Україна і Молдовська армія, яка готова тепер йти в Галич і готова боротися проти нас. А я б дуже радий був задоволений тим фактором, щоб козаки зустрілися із цією 25-тисячною, майже 26-тисячною армією молдовської держави, змогли б її потрясти ось так трошки, змогли б її перемогти. А Київ, от подивіться, може бути під контролем Трансильванії, але це частковий контроль, до речі. Свою столицю натомість ми звільнили, і тепер є нагода заключити сепаральний мир із ворогом. Але до сепарального миру дуже далеко. Тож, шановні мої, що ж сказати далі? Що ж казати далі? Казати далі тут нічого, тому що є два варіанти: або продовжувати боротьбу, або здатися на милість на молдовській армії, та, до речі, боротися ще, або дати незалежність козакам. Сепаральний мир не дасть ворог, я вже бачу, але запропонувати ми можемо їм. Ми можемо запропонувати їм одну з територій. От бачите, вони навіть і не хочуть приймати мої уступки. Натомість я піду в Київ, і як би там не було, зустрінуся з 8-тисячною армією Трансильванії і, по можливості, звільню саму ж свою столицю, столицю України. Так. От відбувається величезна битва в Києві, от подивіться, тепер набагато краще в нас буде переговорний такий договір. Ворог готовий, до речі, шановні мої, піти на наші уступки, натомість ми можемо попробувати взяти хоча б там, я не знаю, хоча б взяти Одесу. Але я робити цього не буду, шановні мої, і заключаю мирний договір із Молдовою. Нарешті ж таки завершився війна. Війна триває 68-го року по 60-72 рік. Дуже важка і напружена війна проти всіх трьох держав. В різному випадку ми змогли дуже багато що досягти. От подивіться, тепер наш основний ворог – це запорізькі козаки, запорізькі сепаратисти, які хочуть здобути свою незалежність, які хочуть здобути свою національну цілісність та недоторканність. А в нас є нові цілі, в нас є нові пріоритети в Україні. От подивіться, 65% переможних ось таких територіальної цілісності і на територіального розширення у нас є. А що ми будемо робити далі, дізнайтеся в наступному випуску. А на цьому це все. Я зміг здобути цю перемогу. Вона дуже важка була, я вам відверто таки признаюсь. Ви бачите, скільки проблем є в Україні. У нас є іще 4 провінції, яких треба звільнити, і 40-тисячна армія повстанців, яку треба перемогти. А з вами був Серго. До побачення всім, і хай вам щастить!